Працювати в карантин хочеться кожному. І оскільки всі пам'ятають, що карантинні обмеження інколи несуть у собі регулювання роботи кав'ярень та ресторанів, окрему терасу чи парклет, які допоможуть працювати на свіжому повітрі, хочеться побудувати кожному. В Мукачеві терас налічують десятки, а от парклетів не так багато – лише один. Варто розуміти, що перед тим, як будувати парклети чи тераси, треба чітко розуміти, що для кожної з цих конструкцій є чіткі вимоги – ширина вулиці, проїжджої частини і так далі. Та хіба не дивним здається той факт, що деякі підприємці мають право побудувати терасу, тобто парклет, на проїжджій частині, а інші на тій самій вулиці будують терасу на пішохідному тротуарі? Якщо в Мукачеві ще побудувати щось типу парклета достатньо просто цього захотіти, то в Ужгороді ця процедура трохи складніша. Потрібно пройти конкурсний відбір зі своєю ідеєю та дослухатись до ряду фахівців. Ми вже розповідали, що зовсім скоро в обласному центрі встановлять 5 перших парклетів. Вже визначились із місцями, де вони будуть встановлені, та оголосили конкурс на найкреативніші ідеї. На фото бачимо, як це може виглядати. В Ужгороді для цього обрали 5 локацій, зокрема на площі Курятовича, на вулиці Капітульній, яка веде до Ужгородського замку, на Швабській та на вулиці Августина Волошина. Конкурс ідей уже завершений. Переможці обиратиме журі – архітектори, дизайнери, громадські діячі та представники Ужгородської міської ради. Та у Мукачеві такі рішення приймаються без конкурсів та обговорень. У Мукачеві є місця, де парклети дійсно були б доречними, зручними і були б родзинкою краю. Та, на жаль, ніхто не задумовується, де сидітимуть гості закладу – посеред дороги, на терасі чи обабіч проїжджої частини у затишному парклеті. Варто сподіватися, що в Ужгороді не будуть іти за прикладом мукачівських підприємців і оберуть ідеї, які відповідають європейським стандартам і не виглядають недолуго і абсурдно. Адже в першу чергу при такому рішенні варто думати не про збагачення своїх кишень, а про містян та гостей краю і, зокрема, того чи іншого закладу, які хочуть отримати насолоду, перебувавши в кав'ярні або сидівши в зоні відпочинку, такий як парклет.